Хуйдах мої модні, хуйдах мої стильні. Ну що, сьогодні не будемо довго затягувати і одразу перейдемо до діла. Я таки потрапила на секонд-хенди у дні, коли все було по 1 євро, але був нюанс. Цього разу не можна було приміряти речі, тому дізнатися, як вони будуть сидіти на мені, я не могла. А ви побачите, як вони будуть сидіти, як я їх стилізувала на примірці. Ну що, поїхали? Але спочатку не забудьте підписатись на канал, бо я бачу, що майже 80% дивляться мене без підписки. Швиденько це виправляємо, га? Слово «сонце» вам про щось говорить? Ну що, купу місяців не була на секондах. Let's go! Йоу, трохи засліплю вас сонцем, бо коли я його ще сама побачу, то ж треба зафіксувати. Hello, hello again. Знову усі, twice. Погана новина. Сьогодні по євро ми нічого з вами не купимо, бо в магазині нова колекція. Smoke way too much, I keep coughing. I pull out all the stops to make a profit. When I get down to the bottom, I need topping. Come here and ease my mind, be my clonopin. Let me chug this thing and be proud of it. I will carve it in and I'll make you feel like you on the cloud. Я проходжу повз рою з жакетами і така, блін, в мене вже їх купа, мені не потрібно також я. Ось така спідничка сподобалась, така дуже десіво, але вона, мабуть, вовняна, вже на весну буде мені спекотно у такій штучці. Дивіться, сумка як мішок від кави, навіть з написом «Арабіка». Класики, ресайкл, фігазна. Слухайте, ну класний тоутбег такий. Як завжди, дуже багато шкіри, але досі я не знайшла нічого кращого, ніж за той мій зелений піджак. Тому, ну хіба що знаєте, цього хутора шикарного собі взяти. Ні, дякую. О, ні, ну це люкс. Що вам сказати, без акції дуже неприємні ціни. Ось така сорочка з деніму. Дуже гарний колір, але 25 євро. І ось такий жакет 15 євро. Якісь за короткі рукави, при цьому дуже широкі плечі. Коротше, це, мабуть, не мій розмір і не мій фасон. Не беремо. Так, ну мені супер пасує цей колір, але в мене є схоже. Така сорочка, не знаю, немає сенсу, мабуть, плечі все ж таки за великі, вони не на місці зовсім. Тому також не беремо і йдемо з вами далі. Так, якщо комусь грілси потрібні діамантові, то вам сюди, окей? Не дякуйте. А тут же така суперартова вітрина, ну зараз побачимо, що всередині. Такі куліски, з якими я його затягнула, але в районі грудей сидить, ну, будемо відверті, поганенько. 19 євро коштує, можливо, це не справжня шкіра, не знаю. А тут знизу клас прям. Ех. Ось так він виглядає, коли на вішаку. Така фурнітура. Спроба номер 3 Melting Pot Kilo. Pull up peace, fill me up like a Reese's. When I'm with you, I'm holier than Jesus. Без зайвих вступів сьогодні у ThinkTwice все по 1 євро. Оце в мене тут на 3 євро рішили. Супер. Ну що, цього разу, мені здається, завдання вас буде трохи важче, ніж зазвичай. Минулого разу саундтреком до моєї примірки була пісня «З дикого ангелу». А це що було за композиція, а? Вгадаєте? Пишіть у коментарях. Тож, наша перша з вами покупка за 1 євро – це оця спідниця олівець. Чому я її придбала?
Перше, це колір. Мені дуже подобається такий пастельний фіолетовий. По-друге, довжина. Мені подобається ця довжина, але краще вона виглядає саме з підбором, хоча б невеликим, тому що нам треба подовжити оцю всю частину, бо ми бачимо оцю найширшу частину ноги. І коли є невеличкий підбор, силует витягується, і ми більш стрункі. І по-третє, мені подобається, що вона саме така меланж. Ми бачимо тут трошки і білого кольору, і такого ніжно-бузкового. Вона була у 42-му розмірі. Чесно вам скажу, я це просто не побачила. Але якщо ви дивились моє відео, де я давала поради, як класно купувати речі на секонд-хенді, то я там розповідала, що якщо ви знаєте, де можна класно підшити, вшити речі недорого, і ви розумієте, що це екстра гроші, які ви маєте витратити на цю річ, яку купуєте на секонд-хенді, беріть. Я таку жінку в Антверпені знаю, тому я знаю, що я зможу цю спідницю зробити ідеально саме по своїй фігурі. Тож, в чому виявилась трудність в її стилізації? Я думала, що це буде ізі просто. Будь-яка майка, будь-яка футболка, але ні. Чому? По-перше, саме через цей меланж, через те, що в спідниці вже є фактура і не один колір, то не хочеться додавати ще якихось екстра фактур. І навіть просто майка така боксерка виглядала не класно з цією спідницею, чому? Бо вона в рубчик, а це також додаткова ніби фактура. Навіть проста біла футболка з V-подібним вирізом виглядала також не круто, бо цей V-подібний виріз – це все ж таки деталь, і вже забагато деталей. Ідеальним варіантом для цієї спідниці є щось саме гладке. Тому на мені боді від Джул, такого оливкового кольору, трошки фісташка, туфлі від Хвоя. Вони також дуже нейтрального кольору, майже такі непомітні, і з акцентом стають саме речі у цій верхній частині тіла. І до цього луку я додала фісташковий жакет, який я також придбала на секонд-хенді за 1 євро. У цьому відео я вам це показувала. І я була дуже здивована, що на контрасті з усіми такими пастельними кольорами класно виглядає саме чорна, а не коричнева сумка. Коричнева також гарно пасує, але образ стає таким, знаєте, більш скучним. Так набагато цікавіше. З прекрасно мені улюблені сережки від українського ювеліра Дениса Музики. Якщо ви слідкуєте за трендами, то знаєте, що на зміну простого офіс-кору до нас прийшов сирен-кор. Що ж це таке? Це більш таки жіночний офіс-кор, і це про дівчат, які, знаєте, кожен день намагаються дуже ошатно, класно виглядати на роботі, але при цьому притримуються офісного дрес-коду. Але вони вдягають більш обтягуючі речі. У нас з вами обтягуючий боді. Це про кінець 90-х, початок 2000-х. Також там і спідниці олівці, брючні костюми, прикраси і окуляри. Але мені не подобаються, знаєте, оці прямокутні окуляри з чорною оправою. Мені це все досить комічно якось виглядає, якийсь такий косплей. Ви можете побачити багато таких луків у Белли Хадід, наприклад. Як ви знаєте, я всю цю естетику взагалі ділового одягу обожнюю. Мені подобається носити її в більш такому якомусь розслабленому варіанті. Тому я вам сьогодні буду показувати декілька варіантів. Ось такий діловий саме. І буде більш повсякденний розслаблений варіант. Також, якщо вам хочеться натхнення, я вам вже не раз рекомендувала для того, щоб піддивитись якісь луки саме в діловому такому офісному стилі, подивитись фільм з Мелані Гріффіт «Working Girl». Там цих луків повно. Ну а я що в своєму, знаєте, цьому діловому костюмі можу ось так вдягнути зранку і піти працювати за свій стіл вдома у ноутбуці. Ось так спідниця виглядає без жакету. Скажіть, будь ласка, як вам? Катя, ми ж не бачимо тут спідницю. Я знаю, але я вам просто хотіла показати ще доповнення до цього образу Working Girl. Вибач, немає часу спілкуватись, поспішаю на роботу. Погодьтесь, класні окуляри – це завжди плюс 100 просто до образу. Мої від антверпенського бренду Kumono. Сподіваюсь, правильно я вимовляю цю назву. Перший варіант в нас був, якщо вам подобається офіс-кор, сірен-кор, більш діловий такий стиль. А це вже в нас буде більш такий розслаблений варіант. Я вам вже казала, що виявилося, що не так-то й легко стилізувати цю спідницю олівець, але ось такий варіант я знайшла, і він мені дуже подобається. В нас тут балетки від Хвоя, дуже такі м'якенькі, зручні. І в нас тут мохерова кофта від антверпенського бренду Le Jumel. Вона дуже яскравого кольору, але поєднання ось такої пастелі бузкової і
яскраво-лимонного такого кольору, мені подобається. І мені здається, що цікавий контраст, я вам вже казала про це, чорного. Тобто я додала чорну сумку, чорні балетки, все разом, мені здається, виглядає дуже круто. Щодо прикрас, то це сережки також від українського бренду. Я всі бренди в образах підпишу, ви зможете подивитись в описі відео. Виникає тільки питання, в яку погоду ось такий лук можна носити, бо виявилося, що взагалі оці светри, в мене ще сині такий є, я не розумію, коли його треба вдягати. Бо якщо його вдягати без там блузи, без сорочки, коли вже тепло, в ньому дуже спекотно, а коли холодно, то хочеться прикрити руки. Що робити? Може, у вас є варіанти, тоді напишіть. Ну що, верещіть усі фанати Міу-Міу. Я думаю, що тут паралелі очевидні. І наскільки ж легко стилізувати сіру міні-спідницю. Саме її я придбала за 1 євро. Як же вона мені подобається. Це просто костюмна тканина, звичайно, поліестер. Довжина вже вище коліна, можна сказати, міні. Раніше я цю довжину побоювалась. Ну, я маю на увазі останні там півтора роки, коли я набрала ці 5-6 кілограмів. Але зараз я за себе взялась, тому ця частина ноги, яку я й намагалась приховати більш довгими спідницями, зараз виглядає краще, і я собі дуже подобаюсь. В нас знову балетки хвоя, велика сумка від COS, чорна. Сережки – це з Aliexpress у мене просто. Сорочка від Zara. Я її обожнюю, я вам вже її показувала. І ось це класний приклад, як можна стилізувати укорочену таку кропнуту сорочку. Бо в мене тут, як ми бачимо, завищена талія на спідниці, і ця сорочка, вони разом працюють класно, бо перекривають, і ми не бачимо шкіру. Хоча, коли видно трошки живіт, мені також подобається. В чому ще фішка цієї сорочки? Це, звичайно, рукави. Це майже таке, бачите, кімоно. Плюс дуже цупка тканина, класно тримає форму. Це можна побачити і тут, де комірець. Це можна побачити і на рукавах. Також цей гудзик можна відстебнути, і будуть ще більш такі широкі рукави, але мені подобається так. І окуляри від Комоно антверпенського бренду. Як і домовлялись, перша стилізація буде саме така очевидна, ділова офіско. Далі в нас з вами будуть вже неформальні стилізації. Ось такий варіант, трохи така, знаєте, американська студентка. В нас тут молочні, мої улюблені кросівки від Reebok у ретро такій естетиці. В нас тут укорочений бомбер. Знову ж таки, бачимо цю формулу луку, коли в нас спідниця з завищеною талією і укорочений бомбер, силует виглядає класно. І всередині в мене футболка від Mango, також у молочному кольорі. До речі, цього року, цього сезону молочний дуже актуальний, саме молочний, не кипільно-білий такий колір. Плюс мені подобається, що ця футболка, вона така приталена, я потім зніму бомбер, вам покажу. І мені подобається, що тут сірий комірець, який ідеально перекликається з моєю спідницею. І також ця футболка підтримує цей ретро-вайб, бо вона нагадує, як мені здається, принаймні футболки спортсменів, наприклад, легкоатлетів або баскетболістів, знаєте, десь там у 60-х, 70-х роках. Це бомбер від скандинавського бренду Веск, сподіваюся, знову ж таки правильно вимовляю, і прикраса на шиї від Аркуля. Поєднання, яке ви на мені бачили безліч кількість разів, але не могла я вам його не показати. Бо є, знаєте, офіс кор, мермейд кор, якби був Катя кор, то це був би мій лук. Тож в нас тут наша спідниця за 1 євро з секонд-хенду, футболка з Urban Outfitters з принтом Metallica, в нас сітка від українського бренду By Me, в нас велика сумка COS і в нас Dr. Martens. Також прикраса від Аркуля. Що ми з вами зробили? Ми взяли нашу офісну спідницю і додали до неї трохи року. За допомогою футболки з мерчем, за допомогою мартенсів, вони до будь-якого образу завжди додають гранж, тому легко майже будь-яку річ із такою романтичною, жіночною, ніжною ви можете перетворити в більш гранжеву, просто додайте мартенси. Якщо ви ще такий стилістичний прийом не пробували, то спробуйте, вам сподобається, я впевнена. Сітка також додає фактури нової і текстури нової. Мені подобається, що вона не чорна,
Бо в мене навіть тут є і оранжеві елементи на футболці, вони трохи перетинаються. І взагалі мені подобається, що тоді лук стає більш цікавіший, його хочеться роздивлятись. І мені подобається цей контраст такої ніби запраної футболки і прикраси ніби з діамантами. І мені здається, з осені минулого року це можна вже назвати дуже класичним поєднанням – сірий і такий яскраво-червоний колір. Це в нас така жіночна естетика також. Я додала тому і таку доволі жіночну сумку від бренду Polen. І додала ось таку гарну-гарну прикрасу з латуні від бренду Numero Octo, такий гарненький український глечик. І наші балетки хвоя. Якщо нам хочеться цей самий образ відвести в якусь іншу естетику, ми можемо замінити балетки, наприклад, на конверси і додати якусь об'ємну джинсову куртку і взяти велику м'яку сумку або рюкзак. Якщо нам хочеться це відвести трохи в рок, знову ж таки додаємо мартинси і, наприклад, шкіряну куртку-косуху. Якщо ви трошки тю-тю, як і я, то можна зробити ось такий варіант. Ну що, не очікували? Мені здається, це вже, знаєте, більш така складна стилізація, вона може не для всіх. Може, ви вже чули, що червоні колготи були трендами минулого сезону, вже вони відходять. Я вам хочу сказати так, плюйте на усі ті тренди. Бо знаєте, що завжди в тренді? Це власний стиль, власний комфорт і власна думка. Якщо вам подобаються червоні колготи, носіть їх хоч постійно. Той самий лонгслів червоний з AliExpress і в нас тут футболка. Це колаборація Jewel та Ukrainian Folks. Як ми бачимо, тут написано «Галя carries water», тобто «Несе Галя воду». І в нас тут вже інша сумка, більш така рокова, більш така розслаблена. Це сумка COS і знову ж таки «Доктор Мартінс». Тому, як ви бачите, ось така сіра спідниця, оці довжині з костюмної тканини – мега універсальна річ. Її дуже легко стилізувати і її дуже легко знайти на секонді. Можливо, ви не знайдете свій розмір, але якщо ви знаєте, де можна її підшити під вас, то обов'язково придбайте собі, ну ви ж бачите, скільки стилізацій з неї можна зробити. Навіть просто якийсь базовий тільник – буде виглядати з неї круто, бо в неї класна довжина, і тому ви можете їй якісь корочені речі вдягати, ви можете щось заправляти і так далі. Бачите, я все більше намагаюся кудись, знаєте, подвинутись ближче до вікна, бо тільки тут зараз сонце, але я розумію, що там також і будівництво, і вам, мабуть, не дуже приємно споглядати лише на будівництво, тому я якось так, знаєте, балансую. Це сорочка секонд-хенду за 1 євро. «Чергова блакитна сорочка, Катя?» – спитаєте ви. «А чому ви такі злі?» – по-перше, спитаю я, а по-друге, скажу. «Так, чергова блакитна сорочка. Так, з чоловічого відділу. Так, в мене вже є кілька сорочок блакитних, але це знову ж таки база мого гардеробу. Влітку, навесні, восени блакитна сорочка – це той елемент одягу, який я вдягаю найчастіше, обожнюю. Особливо такі об'ємні чоловічі сорочки. Чому? По-перше, колір. Пасує мені, це взагалі без питань. По-друге, вона класно провітрюється, в ній я себе відчуваю дуже комфортно, дуже вільно. По-третє, мені подобається, що сорочку блакитну можна багато з чим поєднувати. І це той елемент гардеробу, який, знаєте, коли ти відчиняєш шафу, такий, боже, нема чого вдягти. Класні джинси і проста блакитна сорочка – завжди гарний варіант. Ну і якісь, може, прикраси. В мене тут замість прикрас наразі окуляри, і вони вже, знаєте, мають елемент декору, бо вони, знаєте, в цій оправі turtle, здається, вона правильно називається, мені тому не хотілося ще тут прикрас, але зазвичай я б додала, може, ще якісь, наприклад, золоті сережки. Також в нас тут мої нові джинси. Я шукала дуже світлі молочні або білі джинси. І ви знаєте, це виявилось доволі важко, хоча це, здається, тренд. Але я пішла спочатку до Аркет, і там джинси коштують 100 євро. Я, якщо чесно, була трохи в шоці, навіть не приміряла. Пішла потім по іншим мас-маркетам, здається, в Pull&Bear я приміряла ще одну пару. Дуже вони погано сиділи. І потім в Зарі взяла кілька пар джинсів, приміряла їх, і ось
взяла ці, які я думала, що мені не підійдуть зовсім. Це модель, яка в них називається Marine, тобто морська. Я так розумію, що це відсилка до форми моряків десь 30-40-х років в Америці. Вони широкі. В мене є білі джинси від Mango, ви вже бачили колись, але вони були такі більш вузькі і вкорочені. Ці також не повної довжини, але мені здається, що це і класно, бо вони не будуть забруднюватися знизу. В них сирий край, це я люблю, і вони доволі широкі. Бо зараз, якщо ви знаєте, доволі популярний силует straight, і вони від бедер йдуть такі прямі. А так як в мене бедра найширша частина, то мені потрібно, щоб від цієї частини штанина трохи розходилась, і тоді цей силует буде гарно виглядати на моїй фігурі. Мені сподобалася ще фурнітура, що вона така в колір, знаєте, що це не метал. Зараз цю сорочку я зав'язала, мені не хотілося її заправляти, бо тут був би такий, знаєте, бабл. Я підкатала рукави. Чому? Бо якщо я їх відверну, я вам зараз покажу. Бачите? Пропорції не класно виглядають. Тут хочеться саме ось такого варіанту. Плюс оця частина в нас, жінок, як правило, дуже тоненька, як і щиколотки, так і ось ця частина. Тому давайте її показувати, особливо, коли в нас вже тепло, ми можемо це робити. Тут, знову ж таки, моя сумка така жіночна, ніби мушля або квітка від Полен. І я додала сюди не просто чорні мої балетки, мені хотілося ще якогось прикольчику додати. Ви, мабуть, знаєте, що леопард – це тренд, балетки – це тренд, леопардові балетки – це що? Дабл тренд. Мені подобається форма, бо мені взагалі подобається все більш графічне, не дуже мені подобаються такі романтичні варіанти. Ви бачили, що мої балетки хвої, вони також з квадратним мисом, і тут так само. Якщо ви боїтесь вдягати леопардові речі, то почніть або з аксесуарів. Сумка може бути якась хустка, може бути, наприклад, взуття, може бути якийсь пасок. Бо чим більший цей елемент на вас в вашому лусі, тим, звичайно, що вам до нього все важче якось звикнути. І чим ближче до обличчя він, тим він контрастніший. Тому, якщо ви ще вагаєтесь, чи варто взагалі вдягати щось леопардове, то в цій зоні краще не розміщуйте цей принт. І мені подобаються, знаєте, блакитні сорочки саме з ось такого матеріалу. Я вам ближче покажу. Він ніби якийсь тканний такий, не поплін просто. В мене є і такі сорочки також, але цей, він набагато комфортніший і він дуже гарно виглядає і форму краще тримає. Але я була дуже здивована, що це не 100% котон. Тут 60% котону, 40% поліестру. Я ще не вдягала її на вулицю, тому не можу вам поки сказати, наскільки вона комфортна. Але так, ну, здається, що все супер. Побачимо. А ще, якщо ви будете онлайн замовляти ці джинси, то я, наприклад, для себе взяла 40-й розмір, хоча зазвичай я беру 38, а зараз вже, мабуть, можу деякі моделі взяти 36, але вони з завищеною талією, в мене не дуже вузька талія. Якщо у вас так само, то беріть оці джинси на розмір більше. І наш останній лук, останній варіант стилізації цієї блакитної сорочки секонд-хенду за 1 євро – ось такий мускулінний. Вам може здатися, що жилет такий куцуватий, але так я і задумала. Мені хотілося створити таку стилізацію, як Дайан Кітон здягалась десь там у кінці 80-х. Знаєте, як вона виглядала в Енні Холл? Бо якщо я не помиляюсь, в цьому фільмі Вуді Аллена Енні Холл вона вдягалась у власний одяг. Тож, я взяла такі дуже розслаблені штани палаццо. Це все America Today, і жилет, і штани, сорочка, велика знову сумка кос і мартінси. Бо мені хотілося, знаєте, ніби такі чоловічі черевики. Якби в мене були саме такі туфлі, черевики чоловічі, я б їх вдягла, але в мене такого варіанту нема, тому мартінси, мені здається, також непогано. І все разом виглядає прикольно. Воно і розслаблено, і мускулінно, і цікаво. Тут легко могла б бути ще краватка, особливо, якщо б вона була така доволі широка, щоб також цю ретро-стилізацію підтримати. Міг би бути навіть капелюх, чому ні? Величезне вам дякую за перегляд. Також хочу вам сказати величезне дякую за вашу активність під моїми минулими відео про українські бренди. Напишіть, будь ласка, чи сподобались вам мої покупки? Як вважаєте, 1 євро, тобто там 40 гривень за ось таку сорочку, 1 євро за ті спідниці, які я вам показувала? Чи класна це ціна? Купили б ви таку? Яка стилізація вам сподобалась найбільше? Може, якась не сподобалась зовсім? Буду чекати на вас у коментарях і всім обов'язково
відповім «Тодзінц» і бережіть себе!